Новини в ефірі «Я Поділля». У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Далі коротко про такі теми. Громада Старої Ушиці розпочала розвивати зелений туризм. Третій міжнародний кінофестиваль «Бруківка» завершився в Кам'янці-Подільському. Перемогу у трьох номінаціях здобула хмельницька команда на фестивалі повітряних зміїв у місті Дніпро. Громада Старої Ушиці готова розвивати зелений туризм. Про це розповів голова об'єднаної тергромади краю Анатолій Тимчук. За його словами, влада співпрацює з малим бізнесом та готова сприяти розвитку туристичної галузі і залучати інвестиції для розвитку ОТГ. Про те, що пропонують туристам у Староушицькій об'єднаній тергромаді, дивіться у сюжеті Лесі Боровець. Громада Старої Ушиці – єдина в області, де почали правильно налагоджувати діалог з малим бізнесом. Про це каже представниця Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Алла Собко. За її словами, підприємці громади почали офіційно реєструвати свій бізнес. Ми мали вже декілька зустрічей з представниками бізнесу, домовилися про те, що вони висловлюють свої пропозиції, своє бачення і свою готовність вносити якийсь внесок в розвиток Старушицької громади. Влада, свого боку, дослухається до бізнесу. Те, що вони можуть зробити першочергово, роблять, щось роблять пізніше. Зараз громада працює над інфраструктурою, тобто над зонами відпочинку, над санітарним станом. Вони вже в процесі. Один з підприємців – Микола Продевус. Він з родиною займається збором та висушуванням лікарських трав. Його невістка Олена Продевус каже, формує чаї за старовинними рецептами, нещодавно випустили новинку – бакоцька насолода. Ми його вирішили пакувати в такі баночки, тому що до складу цього чаю входить персик і груша. На мою думку, для тих складових, які є в цьому чаї, найоптимальнішим буде пакування от в баночку, тому що він там не натягне ніякої зайвої вологи, і при цьому він має такий презентабельний вигляд. 200 сортів винограду на площі в 1 гектар росте у кооперативі в Бакуцькій Затоці, де клімат дозволяє вирощувати сорти, притаманні сонячним країнам. Про це каже Любов Стрілкова, одна із підприємниць. Додає, виноградарство принесе прибуток при капіталовкладеннях та важкій праці, тому планує розширити площі винограду до 10 гектарів. У нас много сонячних днів. У нас багато сонячних днів, тому виростають навіть мускатні та кишмишні сорти винограду. Дозволяє винограду набирати свої смакові якості, цукор та аромат. Тому тут дуже добре розвивати виноробство. Ми співпрацюємо з нашою громадою, допомагаємо школам і садочкам, опікуємось монастирем, прибираємо, допомагаємо громаді, чим можемо. Підприємці готові реєструватися, щоб залучити більше туристів. Та потрібно насамперед відремонтувати дорогу, каже власниця зеленої садиби Наталія Фартушняк. У нас є велика проблема. Це є дорога. Дорога, яка можна і назвати її дорогою. І кожного разу, коли щось потрібно, все впирається в одну і ту саму проблему. Приїжджають туристи, я не можу скрити, що не приїжджають. Задоволені, гарне місце. Але одразу, коли приїжджають, незадоволені нашими дорогами, самі знаєте. Хочеться розвитку, хочеться інфраструктури. Проблема доріг існує, погоджується голова Староушицької об'єднаної тергромади Анатолій Тимчук. Додає, неодноразово зверталися до очільників області з проханням виділити кошти на ямковий ремонт дороги. Рік закінчується, ми розуміємо, якщо хоча б не провести поточний ямковий ремонт, просто весною не буде дорожнього покриття взагалі. І сьогодні ми звернулись знов і в «Укравтодор», і також написали лист в адміністрацію президента до нашого президента Зеленського про те, де описали дійсно, настільки це великою є проблемою сьогодні для нашої громади, настільки це просто зупиняє можливість розвиватися нам. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. До Хмельницького апеляційного суду звернувся житель Тернопільщини Василь Цюх. Він розповів, 27 червня 2017 року його 32-річного сина побили четверо чоловіків. Сталося це біля села Якимівці на Тернопільщині. В лютому 2018-го Олександр Цюх помер. Лановецький суд Тернопільської області виніс вирок за частиною 2 статті 296 «Хуліганство». Строком на 3 роки позбавлення волі для 3 звинувачених, іншому – 4. Та їх відпустили за законом України про амністію, бо мають неповнолітніх дітей. Чи задовольнив Хмельницький апеляційний суд звернення Василя Цюха, дізнавалась Анастасія Збродова. Батько потерпілого Василь Цюх, розповідає, Олександр воював на сході України. Там отримав контузію. А 27 червня 2017 року, близько 11 години ночі, на Тернопільщині його побили 4 чоловіків. 27-го ті 4 напали.
побили. Хоч я розумію, судово-медичну експертизу – це неправомірно, бо заключення зробили, що впав на асфальт головою. Я не вірю тому, що так може людина попасти. Вічно падає, то може впасти на плечко, але не на голову. Привезши його до лікарні в першій годині ночі, він пролежав до 6-ї години ранку і перейшов в ком. В комі вже в 10-й годині ранку йому почали робити операцію, яка операція проходила 5 годин. В комі він пробув 12 днів. Четверо звинувачених проїжджали повз автобусну зупинку. Там побачили двох неповнолітніх дівчат, почали до них загравати. Серед них була дівчина загиблого Олександра Цюха. Олександр словами хотів заспокоїти нападників, ті не реагували. Та четверо почали бити руками та ногами. Олександр Цюх отримав переломи, крововилив та стиснення головного мозку. Пробув у комі 12 днів. Адвокат потерпілого Василя Цюха Володимир Твердохліб вважає вирок суду першої інстанції незаконний. Каже, ті удари, які нанесли травмованому, спричинили смерть чоловіка. Я вважаю, що все ж таки Лановецький суд постановив незаконний, необґрунтований вирок. По матеріалах справи вбачається, що там четверо осіб наносили удари ногами в усі частини тіла, включаючи голову, обличчя, руками і ногами. Одні на одних дають вони покази про це, тому я звернувся в апеляційний суд. Адвокати підозрюваних у побитті коментувати будь-що на камеру відмовилися. Колегія суддів Хмельницького апеляційного суду Сергій Бережний, Валентина Бондар та Микола Матущак попередній вирок скасували та скерували на розгляд суду першої інстанції. Керуючись частиною 2 статті 306, 4 статті 418 КПК України, колегія суддів постановила апеляційну скаргу представника потерпілого Цюха, адвоката Твердохліба, задоволити. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагородженням переможців завершився третій міжнародний кінофестиваль «Бруківка» в Кам'янці-Подільському. В останній день фестивалю відзначили кращих акторів, режисерів, сценаристів та всіх, хто переміг у своїх номінаціях. На закритті міжнародного кінофестивалю побувала і наша знімальна група. Офіційне закриття фестивалю розпочалося із виступу кам'янець-подільського гурту «Запаска». Після півторигодинного виступу перейшли до оголошення та нагородження переможців міжнародного фестивалю «Бруківка». Перемогу у номінації «Соціальна реклама» на політичну тематику здобула Дар'я Загребельна із Дніпра. Це перша перемога на цьому фестивалі. В минулому році ми попали до шат-листа, але перемогу не здобули. Люди в цьому році це вже перемога, і я неймовірно щаслива з цього. Дар'я додає, продовжить рухатись у цьому ж напрямку. Мені дуже подобається знімати саме соціальні ролики. В них можна закласти безліч смислів. І тому, як на мене, це дуже цікаво. Але в майбутньому планую ще перейти на короткий метр, а згодом, можливо, на повний. Одразу кілька номінацій здобув фільм Олександра Денисенка «Тарас. Повернення». Це була прем'єра, цей фільм на цьому фестивалі. Його довго не випускали, півтора року. Фільм називається «Тарас. Повернення». Це невідома сторінка з життя Тараса Григоровича. Він оповідає про невідому сторінку з життя Тараса Григоровича на засланні, коли він отримує листа про звільнення. Насправді ще не звільнений і відбуває страшні покарання, муки, але все зносить і досягає свободи. Усі роботи ретельно відбиралися, розповідає член журі міжнародного кінофестивалю «Бруківка» Віталій Гордієнко. Висунуто такі критерії. Ну, насправді все просто, як і на кожному фестивалі, як і в кожному конкурсі, тобі просто потрібно бути найкращим. Всього того. Це один критерій, найважливіший. Найкращим – це потрібно бути найкращим в режисурі, найкращим сценаристом, найкращим операторською роботою. Тобто все вкупі в цьому синтезі дає якийсь отакий результат, який, в принципі, дозволяє тобі бути найкращим в своїй номінації. Високоякісні роботи і
Тому журі дуже тяжко працювати, тому що ми вибираємо між кращим і найкращим. Цьогоріч на мистецький захід подано майже 800 фільмів із 70 країн світу, з яких понад 120 роботи молодих режисерів з України. Четвертий кінофестиваль планують зробити масштабнішим, ніж попередні, розповідає директор міжнародного кінофестивалю «Бруківка» Андрій Заєць. Третій міжнародний кінофестиваль «Бруківка» планувався за 12 місяців. Одразу ж після понеділок, після завершення другого. Я думаю, четвертий, підготовка до четвертого не буде чекати довго і скоро буде цікавий анонс. Нагадаю, Суспільний мовник ЮА Поділля – генеральний партнер кінофестивалю «Бруківка». Андрій Гумений, Катерина Шевчук. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Своє 20-річчя відзначає сьогодні Хмельницький благодійний фонд «Хесетбешт». За словами директора фонду Ігоря Ратушного, фонд обслуговує близько 5 тисяч клієнтів з 31 населеного пункту Хмельниччини та надає 153 види соціально-побутових послуг. В фонді працює 115 людей. Кошти отримують з американського благодійного фонду. Додає, наступного року планують реалізувати нове державне замовлення. На сьогоднішній день наше міністерство прийняло, що всі благодійні організації, такі як наша, а наша організація є єдина в області, яка працює системно, буде приймати конкурс для обслуговування і надання соціальних послуг в області і місті Хмельницькому. Наші перспективні плани – це є єдиний план, який ми хочемо зробити хоспіс, тому що ми відчуваємо, що сьогодні є дуже багато одиноких людей, які потребують сьогодні такої опіки. Тому от сьогодні ми працюємо, у нас є в селі Печиський, є земля, і ми от працюємо над тим, щоб можна було цю землю і це приміщення, де в нас знаходиться школа здоров'я, переобладнати під хоспис. Але ми сьогодні в пошуку спонсорів, ми сьогодні в пошуку тих людей, які хотіли би допомогти нам це зробити. Привітати Хмельницький благодійний фонд «Хесетбешт» з 20-річчям приїхали гості з України та за кордону, зокрема з Ізраїлю, Польщі та Голландії, а також волонтери, меценати та друзі фонду. Перемогу у трьох номінаціях здобула Хмельницька обласна команда на благодійному фестивалі повітряних зміїв у Дніпрі. Всього у змаганнях взяло участь 90 учасників з 9 міст України. Як відбувався фестиваль, дивіться далі у сюжеті. На благодійному фестивалі повітряних зміїв Хмельниччину представляла команда з Нової Ушиці. Директор обласної філії Асоціації повітряних зміїв Євген Луцак каже, на ці змагання підготували 11 повітряних зміїв. Показові запуски, проводилися майстер-класи для дітей. Ну, ми робимо шоу, займаємося трошки спортом, проводимо шоу. У нас є нагороди за краще конструкторське рішення, безкаркасний змій в вигляді літака. І ось це, що ззаді на фоні, дельта-змій. Один з найбільших дельта-змій. Повітряними зміями цікавляться і діти, і дорослі, зазначає Євген Луцак. У мене є дітки від 8 років. І, в принципі, вони запускають з батьками. Особливо мені подобається, коли даєш йому, є пілотажні кайти, даєш дитині на вихідні, і потім дитина жаліється, що тато забрав неї кайт і сам запускав більше, ніж та дитина. Денис Божинський займається повітряними зміями рік. Вид спорту один з кращих, тому що він потрібно багато сил, але все одно цікаво запускати змії. Має бути середній вітер, тому що сильний вітер заважає, а малий вітер не піднімає змії. Катерина Підлипчук при конструюванні свого змія використовувала фарби. Це олень, який показує силу і скорість. Наступні змагання, до яких готуватиметься команда, відбудуться в Херсоні, каже Євген Луцак. У нас в планах на весну 2020 року є проведення у місті Херсон міжнародного фестивалю. Участь буде приймати більше 50 команд з різних регіонів світу. Там будуть команди з Китаю, з Турції, з Франції, з Німеччини. Андрій Гуманий, Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Наступний в ефірі о 20:30. Побачимось!